В принципі, ми зараз очікуємо вугілля. Це технологія називається пиловидне вугливання методом внесення воду пульпи або процентної пиловидного активованого вугілля. Це природний абсорбент. Якщо ви знаєте, в принципі, всі використовували в житті, знають, що це таке. Воно абсорбує запахи і, в принципі, всі токсини, які в воді є. Враховуючи те, що в Україні такого виробника немає, ми за цей час вже далі знайшли в Європі цього виробника і дякуємо за співпрацю з ЮНІСЕФ, який нам допомагає, щоб доставити цей реагент вчасно в Києві, вже машини йдуть, ми очікуємо в п'ятницю машини, які будуть з урахуванням приблизно, ми так змоделювали, що це буде максимум 2 тижні, якщо вона навіть дійде до якоїсь якості і треба буде знімати, ми будемо забезпечені цінно-оптовим вугіллям на цей період або на той, який нам буде потрібен.